Радий вас вітати на каналі Storhom. Сьогодні я буду робити відеоогляд на акумуляторну підмітальну машину від торгової марки Ryobi, модель R18SW30. І відразу хочу вам пояснити, що 0 в даній моделі означає те, що ні зарядний пристрій, ні акумулятор не входять до комплектації цієї підмітальної машини. І тому їх потрібно буде придбати окремо. Або ж ви можете взяти акумулятор шуруповерта, перфоратор або кутової шліфмашинки, якщо ви вже є власником акумуляторного інструменту від торгової марки Ryobi лінійки OnePlus. Якщо говорити відверто, то дана підмітальна машина вже давно лежить в мене в студії і чекає, щоб я на неї зробив відеоогляд. Але все ніяк не випадало такої можливості. То погода на вулиці невідповідна, то і так, в принципі, скрізь чисто, нічого і підвести. Але вчора я знімав огляд на циркулярні пили. До речі, ви його можете подивитися в посиланні, яке буде вгорі. Так от, на тесті цих пил я спеціально не підключав до них ні аспірації, ні пилососа для того, щоб в студії трохи налетіло стружки пилу, ну, і різних там щепок. Але цього всього бруду виявилось настільки багато, і було об'єктивно видно, що дана підмітальна машина з цим брудом не справиться. Тому поверхнево мені довелося підмести це щіткою і совком, ну, звичайним методом, скажімо так. Але бруд все-таки залишився, я сильно це все діло не вимітав, тому протестити дану підміталку нам все ж таки вдасться. Отож, не втрачаємо часу, робимо поверхневий огляд, а потім приступаємо до тесту. Отже, що ми маємо? Компактну акумуляторну підмітальну машину шириною захвату 53 см. Дві щітки, які обертаються зі швидкістю 140 обертів на хвилину. Дуже зручний пластиковий контейнер для сміття на 17 літрів. Ручка, яка регулюється по висоті в трьох положеннях для роботи і в четвертому положенні для зберігання. Щітка має 6 регулювань по висоті для того, щоб можна було прибирати не тільки ідеально рівну поверхню, а ще й поверхню з якимись нерівностями. Хочу вам сказати, що Ryobi не перестає мене дивувати якістю матеріалів, з яких виготовлений їхній інструмент, продуманістю, компактністю, також зручністю при збірці. Наприклад, для того, щоб зібрати дану підметалку, мені не знадобився жоден інструмент, все можна зробити власними руками, збирається вона дуже швидко. Ергономіка дуже крута, класно все продумано, але наскільки класно воно все буде працювати, давайте перевіримо. Шановне панство, мушу вам зізнатися, що я просто вражений роботою даної підмітальної машини. Я навіть і не розраховано таке думав, ну якась іграшка, ну підмітає там пилюку, та й на цьому все. А виявилося, що це ого-го підмітальна машина, але все по порядку. І почнемо, мабуть, з мінусів. Їх я нарахував лише два, і то не такі прям сильно значні. Перший мінус – естетичне. Ви зараз бачите, я попрацював підмітальною машиною буквально десь 7 хвилин, і вона вся брудна, вся в пилюці. Пов'язано це з тим, що пластик при роботі набирає на себе статичний заряд. І цей статичний заряд притягує весь пил, який летить з-під щиток. Так, підмітальна машина має непрезентабельний вигляд, але ну, такого серйозного недоліку я в цьому не бачу. Але окей, це мінус. І наступний мінус, що вона після себе, коли проходить, залишає такий невеличкий слід, таку невеличку доріжку. Але знову ж таки, це все вирішується, коли ви вертаєтесь назад, проходите по цьому самому сліду і щітки це все діло підбирають, взагалі проблем нема ніяких. І на цьому всі мінуси, проте плюсів тут набагато більше. Перший плюс – це зручна ергономічна ручка, яка регулюється в трьох положеннях. Тобто в будь-якому випадку ви під себе її відрегулюєте, це 100%. Другий плюс – це те, що щітки мають
регулювання, тобто ви можете їх сильніше притиснути до поверхні або ослабити в залежності, яке сміття ви прибираєте. Якщо сміття якесь тяжке, то ви притискаєте щітку і вона сильніше починає вимітати весь цей бруд. Якщо, наприклад, це просто якийсь пил, то можна працювати на верхньому положенні. Третій плюс – це те, що вона прибирає не те, щоб чистіше, ніж мітла, якою ви можете замітати вручну. Вона це робить просто швидше і немає, якщо, наприклад, я прибирав у себе в приміщенні, то немає такого пилу, якби я підмітав це все діло мітлою. Тобто немає такої куряви. Так, пил, звісно, летить, але частина його сідає ось тут, на самій підмітальній машині, ну і якась частина зовсім там десь близько поверхні. Тобто, коли я підмітаю мітлою, весь цей пил летить до стелі, все знаходиться в повітрі. А тут же пил більш приземистий, він знаходиться внизу. Четвертий плюс – це дуже класний об'ємний контейнер на 17 літрів. Тобто, я зараз прибрав площу приблизно десь 30 квадратів, ну, була така доволі засмічена, ви бачили. І тут всього-навсього набралося, ну, я не знаю, там відсотків 10, можливо, від об'єму всього контейнера. І плюс полягає в тому, що вам не потрібно ходити з совочком і щіткою постійно підмітати. Все збирається в зручний сміттєвий бак. П'ятий плюс полягає в тому, що вона без проблем може вимітати своїми щітками близько до стіни або навіть в кутках. Там не залишається жодного сміття. І тут же і шостий плюс полягає в тому, що ви, коли під'їжджаєте цією підмітальною машиною до стіни, ви можете легко її потягнути назад, і вона за собою не залишає ніякого сміття, тому що спеціальні колеса, ну тут передні, поворотні, вони розвертаються, і ця підмітальна машина припіднімається, і вона при цьому не залишає після себе ніякого сміття. Сьомий плюс – це те, що вона підмітає не тільки дрібний пил, як ви могли бачити, так, не тільки тирсу, а ще й там великі щепки, якісь деревину і так далі. Я, чесно кажучи, навіть і не розраховував. Думав, ну, вона там цими малесенькими щітками щось там поматиляє, але ця щепа залишиться. Ні, вона все загрібає. Тобто, я не знаю навіть, якщо там, наприклад, накидати якогось піску, я думаю, що вона із піском взагалі без проблем справиться. Наступне – це те, що сама щітка може підніматися і опускатися на різну висоту в залежності від поверхні, на якій ви прибираєте. Якщо поверхня більш-менш рівна, то можна, в принципі, використовувати її на нижньому положенні. Якщо підлога не зовсім рівна, з ямами, горбами і так далі, то можна підняти її вище. Ну і наступний заключний плюс – це те, що вона має дуже компактні розміри. Після того, як ви поприбирали, ви можете її поставити ось так от біля стіни, і вона у вас не буде займати багато місця. При тому, що це не тільки контейнер для сміття, це і сама щітка. Тобто, якщо взяти совок, взяти відро і щітку для підмітання, то вони будуть займати десь приблизно такі ж самі розміри. Отже, підведемо підсумки. Чи краще вона підмітає, ніж ручна звичайна щітка для прибирання? Та ні, і щіткою можна, в принципі, так само якісно вимести. Проте, чи швидше вона це робить? Так, швидше. Чи потрібно вміти її користуватися? Ні, не потрібно. Чи багато пилюки вона виділяє, коли замітає сухе сміття? Ні, набагато менше, ніж звичайна ручна щітка. Чи при цьому потрібен ще якийсь совок додатковий або якийсь інструмент для того, щоб прибрати і це все зібрати в контейнері? Ні, нічого додатково не потрібно, вона все робить самостійно. Чи можна прибирати даною щіткою десь на вулиці, в парках, скверах, там доріжки якісь підмітати? Чесно кажучи, не знаю. Я думаю, що можна. Єдине, що потрібно поставити більший акумулятор, ніж цей. Цей у мене на 1,5 ампер-години, а існують більші акумулятори. Наприклад, виробник заявляє, що за допомогою акумулятора на 5 ампер дана прибиральна машина може безперервно пропрацювати 3 години. Це немаленький термін. Чи можна її використовувати в майстернях? Та безперечно, можна. Ви бачили на власні очі, що вона підмітає не тільки тирсу, а ще й щепу якусь дерев'яну, там пісок, різні бруди, і для неї це взагалі нема ніяких проблем. Єдине, що от залишається після неї невеличка полоса, яку потрібно просто пройтися ще раз. От і все. А так прибирає вона доволі таки непогано. Отже, кому це відео і ця підмітальна машина була цікава і, можливо, це відео стало для когось корисним, тоді не забудьте відмітити його вподобайчиком і підписатися на наш канал. А для тих, хто хоче вже прямо зараз придбати дану підмітальну машину або сам каркас, або разом з акумулятором і зарядним пристроєм, тоді вам вниз в опис. Адже там на вас чекає промокод, за допомогою якого ви зможете отримати цю підмітальну машину за хорошою ціною. Наразі все. До зустрічі на каналі.